Для українських вояків – найміцніша броня. Запорізькі волонтери роздобули майже 11 тонн сертифікованої сталі для бронежилетів. Це «Протект 500», 6,5 мм товщини. Вона показала дуже круті результати балістичних експертиз. Цінний вантаж везли зі Швеції. Вже у Запоріжжі сталеві листи порізали на плити. Тепер близько тисячі комплектів проходять подальшу обробку в руках умільців волонтерського центру «Паляниця», де до цього часу вже налагодили виробництво бронежилетів з автомобільних ресор. Наскільки складніше зробити одну ресор, одну пластину з ресори, бо це чотири або там три, або кількість ресори, яку треба підібрати бажано по одній марці і зварити правильним електродом. Це дуже довго. Бронеплити з ресор товщі, відтак важчі, 12 кілограмів комплект. І відповідають третьому класу захисту. 1% таких плит наскрізь прострілюється, тому кожну тестують, перш ніж вкласти в бронежилет. Це 5,45 ПП, повишена проникливість. І ця пластина тримає її, тримає без якої там відгуку з цієї сторони. Зі шведською сталлю бронежилет полегшав майже на 5 кілограмів, але балістичні показники покращились. Сталь протестували трьома видами боєприпасів з відстані у 10 метрів. Видержує пулю, видержує 5,45, 7,62 ПС, це звична пуля, і 5,45 бронебой. Ми перевіряли це лично, ми відстрілювали. А це четвертий клас захисту. Хоча пройти офіційну експертизу та сертифікацію у воєнний час не видається можливим. Ми на цих пластинах ставимо гравірування лазером. І тут написано, яка саме сталь і який номер тої бронеплити, для того, щоб ми мали нести відповідальність за кожну з цих плит. Бронежилети будуть передані військовим на передову, як і обіцяли людям, які жертвували на це свої кошти – близько 2,5 мільйона гривень. Нині волонтери замовили ще одну партію сталі для бронежилетів. Ми розширюємо наше швейне производство, хочемо робити їх приблизно 100 штук в день. 7 тонн сертифікованої сталі з Фінляндії вже виїхали до України. Волонтери оплатили рівно половину суми замовлення – майже 900 тисяч гривень. Необхідно ще стільки ж. Допомогти може кожен охочий. Подробиці за телефоном, який ви бачите на екрані. Луїза Шубіна, Олег Мовчанюк, ТВ5.